цьому чемпіонаті Ворскла на рідному стадіоні виграла 3 зустрічі з 4, поступившись лише динамівцям. З огляду на таку приємну закономірність, матч тернопільською Нивою розглядався як можливість узяти свої очки після поразки в Маріуполі. Глядачі також розраховували тільки на перемогу, але те, що сталося в першому таймі, перевершило всі їхні сподівання. 4 чудових голи у ворота гостей. Гарний футбольний спектакль, в якому полтавці продемонстрували непересічні акторські здібності. 6-та хвилина. Вдала увертюра Віталія Кобзаря і вимога публіки зіграти на біс. Віталій публіці вдячний і обіцяє повторити. 22-га хвилина. Соло Володимира Мазера. Сергій Онопко задав ритм, вигуки «Браво» дісталися обом. 32-га хвилина. Підтриманий партнерами зриває аплодисменти Костюк. А чим ми не Парма, подумалося втумить полтавцям. Принаймні святкуємо не гірше. 44-та хвилина. Віталій Кобзар виконує обіцянку. Перший акт закінчився на мажорній ноті. А от другий полтавці відверто провалили. І добре, що мали в запасі 4 м'ячі. Нива оговталась, освіжила гру замінами і таки скоротила відрив. Авторами голів у тернопільців стали гравці, які вийшли на поле у другому таймі. Агаєв і Кривий. Сергій Кривий спочатку чудово асистував Агаєву. Удар останнього вартий захоплення. А згодом реалізував доволі сумнівний пенальті, який, втім, не допоміг Ниві уникнути поразки. Як і зайве нервування наприкінці зустрічі. Червоне світло побачив перед собою Микола Лапа. 4-2. Ворскла підтверджує своє реноме домашньої команди.